Моделювання пропанового пальника. Відкриємо за допомогою UImageFile команди відповідний об'єкт. Подивимось на надану форму цього об'єкту. Встановимо в якості одиниць виміру міліметри, скориставшись пунктом меню Customize Unit Setup. Встановимо метричну систему міліметри та відкриємо вкладинку System Unit Setup та встановимо міліметри. Створимо циліндр. Та відреагуємо його параметри наступним чином. Надамо радіус 80, висота 500, кількість сегментів 5, верхніх сегментів 1 та 12 сторін. Застосуємо до нього модифікатор EditPoly. Перейдемо в режим редагування граней. Та беремо верхню та нижню грань. Застосуємо до них команду Insert із параметром 35 мм. Інструментом переміщення змістим верхню грань на 40 мм за вісю Z. Перейдіть у режим редагування ребер Edges та виділіть верхнє кольцо граней. Застосуйте Скористаємось для цього зажатої клавіші Ctrl та натиснемо на режим переходу до редагування граней. Застосуємо до них команду Chamfer з параметрами 5 мм та 2 сегменти. Перейдіть у режим редагування полігонів. Та беріть верхню грань. До неї застосуйте команду Insert із параметром 25 мм. Потім видавіть команду Extrude на 40. Виділіть отриманий видавлюванням циліндр. Та командою зміщення, зажатою клавішою Shift, змістіть його за вісю Z.
вікні створення копії оберіть клон to object для створення із копії нового об'єкту. Вийдіть з режиму редагування та виділіть новий об'єкт. Зробіть отриманий елемент більшим за довжиною. Наприклад, для цього режиму точок виділіть нижні та завісю Z. Таким чином за довжиною збільшить цей об'єкт. У режимі редагування граней виділіть бічні та поділіть навпіл командою connect з параметром 1.0.0. Встановіть. Вийдіть із режиму редагування та, скориставшись командою переміщення, встановіть у потрібне місце наданий об'єкт. Керуючий елемент трансформації гізма встановіть за допомогою Effect Pivot Only to Center Object, до центру об'єкта. Перейдіть у режим редагування грані полігон, виділіть бічні та застосуйте команду видавлювання Extrude на 10 мм у режимі Local Normal. Перейдіть у режим редагування граней та за допомогою інструменту масштабування надайте об'єкт ось такої форми. Перейдіть у режим редагування полігонів, тобто граней, виділіть верхню центральну та скористайтесь командою Bevel із параметрами 10 та мінус 2 мм. Потім скористайтесь командою Insert з параметром 2 мм. Потім скористайтесь командою Extrude видавлювання на 5 мм. Потім скористайтесь командою Insert на 2 мм та командою видавлювання ще на 5 мм. Далі скористайтесь командою знов Insert на 2 та Extrude на 50 Давайте на 40 спочатку, а потім ще на 10. Оберіть всі бічні грані ось цього верхнього елементу та виберіть команду Extrude в режимі Local Normal і видавіть на 2 мм.
Потім оберіть верхню грань та зробимо команду екструд видавлювання із параметрами. Декілька разів. Наприклад, раз, два і три. Перейдіть у режим редагування ребер. За допомогою команди Ctrl переключення в режим редагування ребер. Та, наприклад, за допомогою команди переміщення змістіть цей елемент. Ось таким чином. За допомогою команди оберту надайте цим елементам тієї форми, якої це потрібно. В режимі редагування ребер виділіть усі на замикаючому елементі та видаліть командою Extrude у режимі Local Normal на 2 мм. За допомогою команди масштабування звузьте цю частину та застосуйте до внутрішньої частини команду Extrude. Надавши потрібної форми. Ну, якось, наприклад, ось таким чином. Далі, на бічкоподобному елементі у режимі редагування граней. Виділіть 4 грані в сторону напряму ось цього елементу. 1, 2, 3 та 4, наприклад, ось так. Перейдіть до видавлення екрану згори топ та скористуйтесь командою видавлювання Extrude у режимі груп на
15 міліметрів. Чи давайте на 20. Нехай буде 20 міліметрів. Перейдіть у режим редагування точок Vertex. Та за допомогою прив'язки виправіть геометрію. Активуємо прив'язки Vertex, встановлюємо Options обидва пропорція Enable Axis Constraint і Display Rubber Band. Та спробуємо вирівняти геометрію. Цього елементу. Спочатку за вісю X ось так. Отримаємо ось такий елемент. Можливо, ось ці точки за вісю Z тож теж виправити. Ось таким чином. Перейдіть до режиму редагування Rubber Edges. Виділіть вертикальні на кінці ребра та поділіть їх навпіл командою Connect. Тобто не навпіл, а ось такий сегмент зробивши. Перейдіть у режим редагування граней. Виділіть цей отриманий сегмент. Та видавіть команду Extrude на 20 мм. Командою масштабування та зміщення. Надайте цьому елементу. Ну, якось потрібної форми. Наприклад, ось таке. Створіть циліндр у режимі автогрид. На верхній частині цього носику та задайте йому наступні параметри 12, 6, 1, 1, 8. Як ми бачимо, 12 радіус занадто великий.
змінимо до 5, чи до 8. Надамо модифікатор DidPoly. Перейдемо у режим редагування граней. Застосуємо команду до ось цього ребра, до верхнього ребра чемфер у режим редагування ребер, чемфер з параметрами 2 мм, кількість сегментів. Нехай буде 3 сегменти. Здублюємо отриманий елемент. Та зменшимо діаметр циліндру, з якого він утворений. Та висоту. Такі ж дії зробити і для попереднього циліндру. Якщо для цього є потреба. Встановіть ці елементи в потрібних місцях. Відредагуйте за потреби. Оберіть перший елемент у режимі редагування полігонів, тобто ребер. Виділіть верхній полігон, перейдіть та послідовно для цього елементу надайте команди видавлювання екструдна на 10 мм, інсерт на 2 мм та екструд на 30. Екструд на 30 мм. Видаліть командою Delete цю грань, активуйте режим редагування отвірів борда, виділіть цей отвір, умикніть, активуйте інструмент переміщення та за вісю Z зажати клавішою Shift. Створіть потрібні сегменти за допомогою команди оберту, трішечки ось таким чином змініть цей елемент та з зажатим шифтом надайте декілька разів. Користуючись таким методом, надайте потрібну форму цього елементу та замкніть таким
чином конструкцію. Вийдемо із режиму редагування цього елементу, здублюємо ось цю гайку та встановимо у потрібне місце на носику. Ну, нехай буде ось тут. Здублюємо ще раз. Ось розвернемо та встановимо десь ось таке положення. Активуйте режим роботи з гранями, виділіть грань, надайте команду insert на 2 мм та команду екструд. Виділіть ось ці частини. Та зажатим шифтом дублюйте той клон ту елемент. Оберніть на 180 градусів та встановіть, наприклад, ось тут. Вийдіть із режиму редагування цього елементу. Виділіть носик, перейдіть у режим ізоляції, натиснувши Alt-Q або ось цю кнопку. Перейдіть у режим редагування Reber Edges. Та поділіть командою Connect лицеву та верхню частини із трьох відповідно ребер. Виділяємо ось три елементи та ділимо командою Connect та встановлюємо десь ближче до верхньої частини. Відповідно ось три ребра ділимо командою Connect. Теж десь ось так. Перемикаємо з зажатим клавішем Ctrl у режим редагування точок, активуємо масштабування та завісю X виправляємо геометрію. Перемикаємось у режим Виділяємо ось цю точку та зміщуємо її трошки вниз для надання от такої дивної форми. Перемикаємось у режим редагування граней, виділяємо та видаляємо ці грані. Перемикаємось у режим редагування отворів та ось таким чином донизу зажатою клавішою Shift додаємо грані. Перемикаємось у режим редагування точок, активуємо прив'язку Vertex активно, вирівнюємо геометрію завісю Z по ось цієї. Тобто ось ці точки, активуємо прив'язку і до цього елементу. Вимикаємо прив'язку, виділяємо, вмикаємо завісю Z, виправляємо геометрію, виправили. Перемикаємось до режиму редагування граней, виділяємо, наприклад, цю грань
і цю грань нажимаємо. Користаємось командою Bridge. Нажимаємо, виділяємо відповідні грані та нарощуємо командами Bridge. Отримали ось таку форму. Виходимо з режиму ізоляції, натиснувши на відповідну кнопку. Встановлюємо гайки у потрібні місця за потреби. Якщо гайка надто велика, змінюємо відповідно радіус. Та висоту. Встановлюємо у потрібні місця. Потрібні місця. Цю гайку. За потреби змінюємо діаметр. Та товщину. У режимі редагування полігонів обираємо центральний, застосовуємо команди Insert та Extrude для утворення ось такого елемента. Дублюємо цей елемент, цю гайку ще раз. Видаляємо модифікатор DidPoly. Зробимо нижче отвір та встановимо туди щось схоже на зубчасте колесо. Для чого змінимо радіус цього елементу, зменшимо кількість сторін цього елементу. Здублюємо цей елемент. Надамо йому кількість сторін 13, зменшимо радіус, надамо модифікатор Edit Poly, бічні грані в режимі редагування грані виділимо та застосуємо команду Bevel для створення зубців. У режимі By Polygons надамо зубцям потрібного формату. Виділимо зовнішню, внутрішню частину та скористаємось обі частини зовні теж Insert командою невеличким параметром. Далі скористаємось
до зовнішнього елементу параметром екструд внутрь. Отримавши ось такий елемент. Беремо цей носик, скористаємось Compound Objects Pro Boolean у режимі Subtraction Move, натиснемо кнопку Start Picking та ось цим циліндром створимо ось такий отвір, внутрі якого встановимо ось такий елемент. За потреби цьому елементу можливо ще трішечки зменшити діаметр. Оберемо на нижньому елементі балону в режимі редагування грані Edges, створимо отвір та помістимо туди ще одну гайку. Команду Cut. Зробимо ось такий елемент. В режимі редагування граней виділимо та видавимо командою екструд. У внутрішню частину. За потреби у режимі редагування точок цю геометрію можливо буде якось уточняти. Здублюємо, наприклад, ось цю гайку. Встановимо її у потрібне місце. Надамо відповідного розміру. Та відредагуємо у режимі роботи з гранями. Застосуємо команду Insert. Та видавимо декілька сегментів до зовнішнього сегменту. Скористаємось командою Extrude в режимі Local Normal. Надавши ось такої форми. Та встановимо десь у потрібному місці. Оберемо балон у режимі редагування ребер, скористаємось командою
наприклад, для ось цього ребра екструд. Ось таким чином. В режимі редагування полігонів скористаємось ось тут екструдом внутрі. Якщо є зайві елементи, про булін, конвертуємо то в editable полі, виділяємо зайві елементи та видаляємо. За потреби можна збільшити цей елемент у режимі редагування точок. Грубе моделювання завершено. Дякую за увагу. Навчайтесь разом з нами.